Київський медичний університет виступив ініціатором створення алеї міжнародної співдружності на території Київської міської клінічної лікарні номер 1 по Харківському шосе 121, на базі якої одночасно навчається більш ніж 700 студентів вузу. Вирішили зробити ось таку акцію, і ця акція має на меті, до речі, не тільки залучення іноземних студентів, але і їх швидша інтеграція в українську спільноту. Тобто ми хочемо показати, що українські люди дуже доброзичливі, гостинні і дуже раді присутності іноземних культур. События, которые объединяют студентов, больницу, образовательный процесс, все, что делается, создается в конструктивном направлении, оно не может не радовать. В наше время, когда есть экономические большие проблемы, в стране тяжелый финансовый кризис, понятно, что есть и военные действия, то все, что направлено на улучшение имиджа и больницы, и медицины, и образования украинского, и повышает настроение людей, заслуживает самой положительной оценки, заслуживает обязательно пристального внимания. В этом году поступило и навчається в медуниверситете рекордная кількість студентов-иноземцев, которые прибыли до Украины из 35 стран света – Африки, Північної и Центральной Америки, Близкого Сходу и Европы. Студенти посадили близько 50 дерев різних порід. Більшість з них робило це вперше. Ми такої не робимо. Це перший раз для нас. І ми дуже раді, тому що цей університет дуже допомагає нас. З Таджикистану приїхали, вже третій рік тут вчимося. Нам тут дуже добре, не відчуваємо чужу країну. Всі єдині. І немає тут чужих, всі свої, всі об'єднані, дружелюбні. Ми приїхали з Азербайджану. Сьогодні ми дуже раді, що таке мероприятие відбувається в нашому університеті. Я приїхала з Росії, з Сибірі. Приїхала сюди на канікули в маї, потім літом провела півтора місяці і вирішила перевестись. Ми теж любимо Україну. Желаємо, щоб Україна завжди була тиша, що не хочемо ніякої війни. Ну, желаємо всім українцям удачі. Що залучені в основному це іноземні студенти, і, звичайно, наші вітчизняні студенти. У нас навчається близько 200 студентів із майже 40 країн світу. І це акція така дружня, така акція єднання цих людей, тому що вони мають різні релігії, різні національні особливості. І коли людина висаджує дерево, і це символізує дружбу, і не тільки зараз – цей момент, а на довгі роки. Зараз університет працює над проєктом створення університетського кампусу на базі Київської міської клінічної лікарні номер 1. І ця акція по благоустрою та озелененню прилеглої території – лише перший крок до створення в цілому комфортної атмосфери не тільки для студентів вузу, а й для співробітників обох структур.